Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні гостем нашої студії є Юрій Костенко, депутат, народний обранець 5 скликань, екс-міністр охорони довкілля та ядерної безпеки, лідер Української народної партії. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Я вас назвала насамперед як народного обранця 5 скликань, і кожне обрання у Верховну Раду, кожен склад був чимось особливим. Цей склад особливий тим, що він без УНП. В кінці минулого року українці обрали новий парламент. Чи отримали ми нову політику? Я думаю, що вже можна перші результати підсумовувати нової політики. На превеликий жаль, вона дуже невтішна. Економічний стан, стан доріг, які відзеркалює з одного боку економіку, а з іншого боку відсутність державної стратегічної політики, падіння життєвого рівня, робоче місце зникає і багато-багато іншого. Тобто це те, з чим стикається кожна людина. Тепер, дійсно, як депутат 5 скликань, я можу проаналізувати коротко діяльність практично кожного складу Верховної Ради Незалежної України. Тому що в одному скликанні, в якому я не був, воно було розпущено президентом Ющенком за півтора роки такої ж приблизно роботи, як оце зараз ви бачите. Найбільш фахово працювала Верховна Рада першого скликання. Попри те, що там комуністична більшість була найбільшою, і тим не менше, найбільш вагомі і стратегічні рішення для України приймалися Верховною Радою першого скликання. Не лише декларація про державний суверенітет, акт про незалежність, закон про власність в Україні, про Збройні Сили України і багато-багато інших. А ще і дійсно фаховою роботою. Я, наприклад, очолював спеціальну комісію Верховної Ради, яка займалася проблемами ядерного роззброєння. І зараз, працюючи над узагальненням всієї цієї роботи, я побачив, наскільки фаховою була ця робота. Попри той факт, що уряд до теми ядерної зброї чи ядерного роззброєння не торкався. Академія наук України не мала інформацію, тому що більша частина всього того, що стосувалося виробництва ядерної зброї, це в Росії залишилося. І тим не менше, ми по краплинах зібрали всю інформацію, наслідком якої стала, по-перше, постанова Верховної Ради України, якою, якби вона втілювалася в життя, якою ми відкривали можливість для України отримати адекватну допомогу нам за те, що ми фактично знищили третій у світі ядерний потенціал. Я назву лише одну цифру, щоб не втомлювати подробицями цієї роботи глядача. Починалася ця робота з обіцянки Заходу і Росії надати Україні 175 мільйонів доларів допомоги технічної на знищення ядерної зброї. В основному це вивезення всіх ядерних боєзарядів в Росію. А все інше ніхто нічого не обіцяв. Закінчилося це тим, що Україна отримала на 4,5 мільярди доларів безкоштовно ядерного палива з Росії в рахунок компенсації за вивезені боєзаряди. Ось вам приклад фаховості у роботі. Хоча це не повна компенсація, хоча багато інших проблем було. Наприклад, вивезли набагато раніше ядерну зброю, ніж закінчувалися гарантійні терміни, а Верховна Рада зобов'язувала своїм рішенням уряд робити це по мірі вичерпування гарантійних термінів. Компенсації набагато більше ми повинні були від західної спільноти і багато-багато іншого. Врешті-решт, система безпеки України мала базуватися не на паперових гарантіях, а на реальному входженні України у загальноєвропейську систему безпеки. Це приклад фаховості і відданості українському інтересу. Є звичайно речі такі, які були нагальними. Військо треба було створити, створилася держава, і багато речей треба було. Але чомусь тут, ви кажете? А отут якраз я даю відповідь, чому в цій царині була фаховість, а в інших практично не було ніякої фаховості. Дві речі. Ми працювали, базуючись і на фаховості, і на інтересах державних, уже незалежної держави, а інші продовжували працювати, на превеликий жаль, міфічними уявленнями про те, що Радянський Союз швидко відновиться, і відсутністю знань, що таке сучасна політика, економічна, ринкова економіка, це ж інша, ніж адміністративно-командна тоталітарної системи, енергетична безпека, інша в Україні має бути, ніж в Радянському Союзі, а прив'язувалася до того,
того ж самого газогону, російської нафти, російського газу, а не розбудовували свою систему і багато-багато іншого. Тому по мірі обрання від скликання до скликання, на превеликий жаль, фаховість Верховної Ради втрачалася. І вже останні три скликання Верховна Рада здебільшого працює не як орган, де формується національне законодавство, на основі якого і вирішуються складні державні проблеми, і яке виконує і президент, і уряд. Верховна Рада має бути центром, а не як сьогодні, що уряд вніс – одобрямс, що президент вніс – одобрямс, що опозиція внесла – не розглядається, або за дві хвилини відкидається. Тобто зникає фаховість у роботі законодавчого органу. І друге – це те, що Верховна Рада перетворюється на, знаєте, таке свого роду видовищне поле брані, а не на фаховість, яка не терпить камер, бо фаховість потребує аналітики. Звичайно. А вся політика в Україні перетворюється у шоу на кшталт Шустера шоу, і народ дійсно думає, що це одне і те ж саме, що Шустер, що Верховна Рада. От тому-то ми втрачаємо. Новий склад Верховної Ради мало себе показав, що можна було оцінити, який він. Попри те, кілька рішень прийнято, і на вашу думку, фахівці у цьому складі Верховної Ради є такі, що можуть працювати, ви знаєте, ефективно? Можливо, фахівці є, я не можу говорити про те, що парламент не фаховий. Але кидається у вічі наступне. Я державник, в першу чергу. А от щодо державницької позиції, то влада її не демонструє, і мені це зрозуміло, чому вона не демонструє. Там немає національної позиції, там немає національного коріння у діючій владі. Більше того, традиційно комуністи стають чомусь партнерами партії регіонів найбільшого капіталу. Ну, тобто поєднали начебто несумісні речі. Симоненко на трибуні постійно позором, як кажуть, кліміт капітал, і Симоненко є халуєм у того ж самого капіталу. Але що їх об'єднує? Антиукраїнськість, яка, можливо, не є спеціальною, бо Східний регіон України формувався в специфічних умовах, але вона якоюсь мірою поєднує. Тому і Табачник на посаді міністра освіти, який українофоб і дуже багато шкоди вже наніс українському освітньому середовищу і українській мові і стратегії. Так от, і з владою мені все зрозуміло. А от опозиція. Мене знаєте, що найбільше дивує? Чому опозиція в ім'я України сьогодні не контактує із владою у вирішенні тих питань, які мають стратегічне для України і інтерес, і перспективу? Питання євроінтеграції – це питання стратегічне. Я також весь час був в опозиції в Верховній Раді України. Тільки півтора роки з 2007 по 2009 була так звана демократична більшість. А все інше – я був в опозиції. Тим не менше, із свого власного досвіду, хочу підкреслити на цьому, перебуваючи за кордоном, ми переконували всі країни західної демократії, США, Франція, Німеччина, у тому, що і Кравчук, як екс-комуніст тимчасовий, і Кучма двічі тимчасовий, будуть інші президенти, і прийшов Ющенко, демократичних поглядів, українських поглядів президент. І ми говорили, що во ім'я України ви повинні співпрацювати в першу чергу з Україною і українським народом у тому, щоб там будувалася демократія і щоб Україна мала демократичну ходу. А тепер давайте подивимося нинішня опозиція на Заході, в чому переконує. Відріжте Україні шлях до Європи. Поки Тимошенко в тюрмі, Луценко, ніяких переговорів, нічого. А чим це обертається? Це обертається, що українська влада поступово все більше повертається знову в сторону до Росії. Тобто опозиція фактично не прямо, але сприяє повернення української державної політики в сторону імперських інтересів Росії і в сторону свого повернення виключно в лоно російського інтересу. Оцього я не розумію, не сприймаю як політики з таким величезним досвідом. І більше того, я хочу сказати, що і альтернатив інших опозиція не виставляє. Економічних, енергетичних і все інше. А це завдання опозиції. Українська народна партія постійно у Верховній Раді давала альтернативи. Візьміть на наші законопроекти останнього скликання, це серйозні альтернативи. Ринок земель, стратегічне питання, енергетична політика, мале підприємництво, і це в вигляді законопроєктів. Цього я не бачу у нинішній опозиції. Знаєте, дискусія на те, яким пальцем тиснути, дійсно для мене є смішною. Тому що, приймаючи акт про незалежність,
ми голосували і кнопками, і отак руками піднімали. А хто ще й ногами піднімав? Знаєте, бо це така була емоція, яку переживає людина один раз у світі. Верховна Рада повинна приймати рішення фахові для держави, для українського народу. А як вона їх приймає? Це вже процедура кожного парламенту, політичної культури і багатьох інших складах. Це питання виборця не цікавить, як приймається рішення. Його цікавить, що за рішення приймається. А на це, знову ж таки, часу немає в опозиції. І чи краще буде їм житися? Якщо до євроінтеграції повернутися, то останній тиждень у Європарламенті, власне, був присвячений, чи не весь присвячений Україні. Чи щось зміниться? Вже у листопаді має бути підписана угода про асоціацію України ЄС. Що вона буде означати для України? І чи, на вашу думку, чи вона буде підписана? Бо ті умови, за яких вона має бути підписана, порушуються. Вона може бути підписана однозначно, але чи буде підписана, питання відкрите. І знаєте чому? Дуже довго, впродовж років незалежності, Росія вибудовувала в Україні ту політику, яка їй вигідна. Спочатку Єльцин намагався встановити дуже дружні стосунки, братські, як він називав, і навіть чиновників там ганьбив за те, що вони, встаючи вранці, не думають про Україну. Але відійшов Єльцин, прийшла пора Путіна. На 180 градусів повернувся вектор тиску на Україну. Прямий шантаж, прямі провокації, наприклад, газова блокада України 2009 року, яка обернулася і підписанням потім цієї ганебної угоди, з якої ми тепер не можемо вийти, і багато іншими проблемами. Ну, якщо глава іншої держави, я кажу про екс-президента Росії Медведєва, дозволяв собі у прямому ефірі поливати не просто брудом президента Ющенка, а висловлювати такі речі, які в міжнародній практиці означають як уже політична війна, то як назвати ці стосунки, як не прямий шантаж, прямий тиск, мета якого – підпорядкувати своїй волі, своїм інтересам все те, що робить Україна. І тепер зроблено в цій царині в той чи в інший спосіб дуже багато. Ну, по-перше, п'ята колона Петра Симоненка – комуністична партія, яка в Верховній Раді лобіює повністю російські інтереси. Жодного разу при розгляді питань, які стосувалися національного інтересу, енергетичного України, це я знаю як фахівець, питання євроінтеграції, питання НАТО не обходилося без демаршу комуністів і без прямого залякування всіх і вся, що це кінець світу. Всі рішення, які приймала Верховна Рада України з цією п'ятою колоною, в тій чи іншу мірою робилися з оглядкою на те, а як на це подивиться Росія? Будь-яка заява, а як наші російські колеги? Тобто, це політичний авангард Росії в Україні. Бізнес. Ну, сьогодні ж не секрет, що більша половина того, що є в Україні, тією чи іншою мірою фінансується або Росією, або через посередників, але з участю Росії. І фактично вже українська економіка повністю залежна від Росії. Інформаційний простір. За неофіційною інформацією, десь до 90% інтернет простору тією чи іншою мірою контролюється Росією. Щодо центральних змін, це, мабуть, 2/3. Щодо інших газет і все інше, це також величезний вплив. А інформація – це найбільш важливий чинник у тому, як буде себе поводити виборець. Тому Росія фактично сьогодні впливає на позицію виборця. Знову повернуся до програми Шустера. Поділ України на красних і білих, які Шустер програма робила на всіх уже каналах, без виключення, він вже обійшов вже коло, це ж спеціальні технології, які розробляються в Росії. Тому що російська пропозиція поділити ще й політикум на дві великі половинки, які в 2008 році намагалися реалізувати БЮТ і Партія регіонів. Пам'ятаєте, конституційні зміни? Оце завершення розподілу України на дві складові, проросійську і прозахідну. Сьогодні, якщо підсумовувати оцей весь перелік подій, що відбувається в Україні, можна однозначно сказати, що ми підійшли до межі. Далі або українська держава повинна принципово іншу політику будувати, виключно базуючись на національному інтересі, або нас роздеруть між Росією
і Європою, або буде породжено дуже серйозний конфлікт, який ми спостерігаємо у Північній Африці і сьогодні в Сирії. Ви думаєте, який сценарій найреальніший і найбажаніший? Ні, найбажаніший однозначно. Це Євросоюз, це угода цього року, це відкриття для України, в першу чергу для українського законодавства, європейських норм, тому що наше законодавство, судове, прокуратура, економічне, енергетичне, воно дуже щедро пересипане комуністичною тоталітарними нормами. Ну, до речі, Тимошенко сидить за комуністичною тоталітарною нормою, 365 стаття, так звана халатність. Тому все це буде вичищатися, коли буде у нас співпраця з Європою. І навпаки, якщо ми повернемося до Митного Союзу, Євроазійського Союзу, це означає, що ми будемо жити в полоні А російського інтересу і Б постійної війни. Можливо, не громадянської, але війни. Депутата Власенка лишили мандата, і про це дуже гучно ці обговорювали. Ваша думка з цього приводу? Ну, це абсолютно безглузде рішення з точки зору того, що відбувається в Верховній Раді України. Якщо юридично докопатися до кожного депутата, то там можна половину позбавляти за цією нормою. З іншого боку, я не розумію і депутата Власенка, який повинен був формально написати заяву, він каже, що написав. Дотриматися, зрештою. І принести Верховну Раду довідку, що він вже юридично тільки є народним депутатом України. Тобто це ігри, я думаю, з двох сторін, відверто скажу. Мета цих ігор – це продовжити ту політику, про яку ми щойно говорили. Дуже багато сил зараз вкладається у те, щоб Україну відрізати від європейських переговорів і євроінтеграції. Згадайте, давайте, два роки тому назад так зване побоїще на Личаківському цвинтарі, коли комуністи начебто хотіли там квіточки. Свобода цьому протидіяла, що з цього вийшло. Наступного дня вся Європа побачила цей репортаж, а потім коментарі. Ну як можна країну, де неофашизм піднімає голову і рветься до влади, пускати у демократичну Європу? Не можна цього робити. Так от, оці всі ще бійки, у Львові, оці всі бійки, оці всі позбавлення, оце є сценарії того, про які я вам кажу. Росія докладає всіх шалених зусиль, щоб не відбулася асоціація, бо це означає крах її довготривалої і наполегливої політики в Україні. Сьогодні чимало політиків висловлює думку про розпуск сьогоднішнього складу Верховної Ради. Чи погоджуєтеся ви, чи бачите це єдино правильним рішенням? Уже був уже було два випадки розпуску Верховної Ради України. 94-й рік, одночасно президентські парламентські вибори, і 2007 рік. Як показує практика, я кажу чисто про парламентський склад, і в 95-му році парламентський склад було обрано вже набагато слабкішим з точки зору національної позиції. І в 2007 році, попри формальну перемогу демократичних сил, на превеликий жаль, жодних стратегічних законів для розвитку української економіки, для вирішення енергетичних проблем, для вирішення проблем малого підприємництва в Україні, а це основа ринкової економіки, жодних законів не було прийнято. Тобто фаховість знижується. Знижується в силу уже інших обставин. Коли на виборах починають змагатися не політичні ідеї, а кількість виборчих грошей, і наші виборчі бюджети, я кажу про українські виборчі бюджети, уже порівняні з європейськими у 400 разів більші, наприклад, вибори президента Франції у 492 рази дешевше, ніж вибори президента українського. Вибори до парламенту у 200 разів у Польщі дешевші, ніж вибори в Україні, парламентські. То хіба це змагання, перепрошую, політичних програм, політичних ідей? Тому на арену виходять вожді, а демократична практика – це не вожді. Запитайте сьогодні будь-якого виборця, за кого ти голосував? Я за Тимошенко, я за Кличко, я за Тягнебока. Ніхто не каже, я голосував за правих, а я за лівих, а я за лібералів. У нас такого навіть поняття немає.
Уявіть собі європейця, який голосує там за Меркель. Та він не знає Меркель, попри те, що вона канцлер. Він голосує за ідею праву, це національна економіка, це інтереси мало-середнього підприємництва, це інтереси національні. Оце він розуміє, що таке Меркель, а не сама Меркель. Сама Меркель нічого не важить. Вона член команди партії, яка сповідує ідеологію, що впроваджує суспільний інтерес в державну політику. У нас же цього нема поняття. У нас всі продовжують обирати генерального секретаря КПРС. Оцьому трагедія. Тому від виборів до виборів і фаховість зменшується, і національний склад парламенту змінюється. Ну, якщо сьогодні в парламенті уже на двох руках і ногах можна перерахувати тих, хто стоїть на національних позиціях, а ще в минулому скликанні все-таки це були десятки, а у позаминулому це десь там було вже і сотня, а в першому скликанні це було 150 людей, які стояли на національних позиціях, то знаєте, тут в мене сумні, як кажуть, прогнози того, що якщо зараз розпустити, то ми оберемо більш національний і більш фаховий парламент. Якщо говорити з державницької точки зору, чи хтось рахує ці гроші, які йдуть на другі повторні вибори, чи хтось рахує ті гроші, які от в Європарламенті, коли звернулись українці, то більшість заяв їхніх були задоволені, і держава Україна має виплатити їм гроші. Чи хтось порахував ці витрати, чи хтось буде наказаний, хто має про це думати? Звичайно, що формально витрати всі відомо, особливо щодо рішень Євросуду з прав людини. Там все чітко і відомо, скільки держава має відшкодувати за неправильні і нефахові свої діяння. Точно так же відомі вартість парламентських чи президентських виборів, але є ж інша складова, та, яка не обліковується. Це називається бюджети виборчі, які, на превеликий жаль, не проходять ні через закон про політичні партії, ні через закон про вибори. А у кожній демократичній країні саме з цього починається демократія. Коли ти не маєш права ні копійки лишньої завести у виборчі. Господар рахує кожну копійку. Звичайно. І обмежуються ж донори у можливості надання так званої допомоги. Бо дійсно олігарх, а сьогодні тільки олігархія фінансує великі виборчі змагання. Тільки великий капітал дозволяє собі кидати на вибори там чи 10, чи 100 мільйонів доларів. Будь-який підприємець, особливо середній, а малий, тим більше, дозволяти цього собі не може. Так от у Штатах, це ж найбільша економіка світу, у Штатах регулюється до долара кількість коштів, які може внести громадянин у виборчий фонд чи президента, чи партії, і це перевіряє податкова. І якщо ти не маєш таких накопичень, звідки ти взяв, щоб внести? Тобто ось чого починається демократія. Так от, з цієї точки зору, формально вам оголосять, скільки буде коштувати переобрання нового парламенту. Але реально це зовсім інші кошти. І друге, нічого так не коштує дорого для народу, як дешева влада. Це практика всіх країн. І оце коли починають говорити, що там ще треба зменшити і заробітну плату цим, як їх там народ називає, не хочу повторювати, я кажу про депутатів. Це все з однієї сторони начебто правильно з точки зору соціальної справедливості, але з точки зору реалій, тим більше українських, з точки зору корумпованості влади і загалом системи влади в Україні, то більших втрат, ніж несе сьогодні українське суспільство, внаслідок того, що, наприклад, в районній адміністрації фахівець екстра-класу отримує там чи 1,5 чи 2 тисячі гривень, чи вчитель отримує мізерну, чи лікар, запізнення, чи лікар, то це ж колосальні втрати для майбутнього, для тих поколінь, які скалічені цими людьми, які думають не про навчання, а думають, як вижити, самому вижити. Отже, те ж саме стосується влади. Люди, які розпоряджаються мільярдними багатствами державними, отримують зарплату 3-4 там, тисячі. У Міністерстві закордонних справ, остання репліка, людина, яка претендує на посаду провідного спеціаліста, яка повинна знати 5 мов, в неї заробітна плата, це принаймні було декілька років тому назад, 2400 гривень. Ну, де таких людей можна взяти? Бізнес забирає цих людей на ставки 10 тисяч, 15 тисяч. Все от має мати свою фаховість ціну. І падає в державі. Тому то ми маємо такі дороги. Сьогодні центром Львова пройшов багатотисячний вже третій марш в рамках загальнонаціональної акції протесту «Ставай Україну». Акція має стати всеукраїнською, до цього закликає опозиція. Чи ваша політична сила візьме у ній участь? Ми, як правило, зараз формуючи позапарламентську опозицію, все-таки як пріоритети для опозиційної діяльності виставляємо вимоги до влади зовсім іншого гатунку, ніж те, що говорить
так звана об'єднана позиція. Для нас пріоритетом номер один – це євроінтеграція. І це входження України у дійсно демократичне середовище. Воно відкриває безліч нових можливостей для економічного зростання, для робочих місць, для повернення 5-7 мільйонів українців в Україну із досвідом, до речі, вже європейським, із грошима європейськими і багато-багато іншого. Тому тема євроінтеграції для правої позапарламентської опозиції, в яку входить Українська Народна Партія, це тема номер один. Друге – це вимоги до влади не тільки щодо євроінтеграції, а щодо вирішення тих проблем, що починається економіка. Це питання енергетичної безпеки чи незалежності, це питання малого, знову ж таки, підприємництва, це питання земельного ринку земель, закону, тобто яким буде українське село, чи землю знову ж заберуть так, як і всю державну власність забрали олігархи, чи можливо все-таки ми з села почнемо відроджувати українського господаря і господарювання, вирощування в Україні власного національного, з національною позицією господаря, а і так відтворення українського національного потенціалу. Ми ж його фактично весь розбазарили чи втратили. Тому ось які ми б, як на мій погляд, мали бути лозунги у тих, хто сьогодні знаходиться в опозиції до влади. А тема Тимошенко, так, це важливо, але це вже, знаєте, якщо не буде демократії в Україні, то тема Тимошенко ж ніколи не буде вирішена. А демократія в Україні можлива тільки тоді, коли Україна є складовою європейської демократії, а не російської тоталітарної системи. А так опозиція каже про демократію, а жене владу чи повертає владу виключно в обіймі російської тоталітарної режиму. Ми залишаємося досі енергозалежними від Росії. На останніх переговорах президентів Януковича та Путіна в Москві знову йшлося про газові проблеми. Як відомо, напередодні Україна отримала черговий подарунок від «Газпрому» – рахунок на 7 мільярдів доларів за невикористаний газ. На вашу думку, професійну, як вийти з енергетичної, а відтак і політичної кабали Росії? В першому році, після проголошення незалежності, здається, уже в жовтні місяці була ініційована мною робоча група Верховної Ради, яка займалася розробкою концепції національної безпеки. Я отримав дуже потужну аналітику від наших депутатів колишніх Радянського Союзу, коли були перші вибори демократичні у 89-му році. І вони мені передали весь той архів знань, які Горбачов хотів реалізувати у концепції новій національної безпеки Радянського Союзу. Я звернув увагу, що, бо в моїй уяві національна безпека – це кількість ядерної зброї, там, чи танків, чи мінометів, там, а ніколи національна безпека в радянської людини не асоціювалася, наприклад, із енергетичною безпекою. Тобто те, що ми могли побачити? Звичайно, екологічною безпекою. Це потім як міністр зрозумів, що таке сьогодні екологія в масштабах економіки. Отже, маючи такі колосальні здобутки інтелекту Радянського Союзу, я їх повністю переклав на концепцію національної безпеки і у Верховній Раді України, і в першій програмі Народного руху України, яку я також мав честь розробляти, розділ національної безпеки України, це повністю моя авторська робота. Отже, починається національна безпека саме із енергетичної безпеки. Так як у системі загроз для Сполучених Штатів Америки на першому місці є питання енергозабезпечення країни, тим більше в сучасних умовах, уявіть собі величезне місто без енергозабезпечення. У що воно перетворюється? У порох. Так от і Україна. Якби хоч один уряд, президент чи парламент все, що напрацьовано у вигляді програми, переклав мовою законів, ми б сьогодні мали зовсім іншу ситуацію, в тому числі і в стосунках із Росією. Наприклад, ще 2000 року Верховна Рада відкинула мій законопроект про обмеження закупівлі ядерного палива в Росії. Це, до речі, правила ядерної безпеки. У Франції, яка має власне виробництво ядерного палива, 15% законом змушують купувати з іншого джерела. Тому що як раптом якась аварія техногенна, то має бути щось інше. Ядерна енергетика, яка забезпечує майже 80% енергопотреб Франції, не повинна ж зупинитися вся. А відтак катастрофа. Отже, цей законопроект, знаєте, хто заблокував? Кабінет міністрів України.
не парламент, а Кабінет міністрів України, який категорично це заперечував. Це попри той факт, що вже в 94-му році була, знову ж таки, я тоді працював в уряді, ініційована мною програма виробництва власного ядерного палива, яка мала бути запущена в 94-му році. Відповідні угоди вже були підписані. Була зупинена в 96-му році за часів прем'єрства Марчука ця програма. Отже, просто так вирішити проблему енергобезпеки неможливо. Ви нагадуєте періодично про свої документи, які ви висували? Знаєте, може, вони просто десь залежалися, припали порохом? Може би хтось, мудра людина, якась попала їй на очі? Я ж, працюючи в Комітеті Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, останні 4 скликання, я не те, що нагадую, а на кожним головою, на кожному засіданні я намагаюся до цієї теми привертати увагу. Намагався, це вже в минулому. І більше того, слухання парламентські, бо фаховість починається із парламентських слухань, коли виходять різні фахівці із різними доктринами, пропозиціями, програмами, і тоді видно, хто правий. Так от, Верховна Рада десь уже 4 скликання не працює в темі енергетичної безпеки. Все, що говорить президент сьогодні чи уряд, це, знаєте, як народі кажуть, бла-бла-бла. А от фаховість починається з того, що без телекамер, без телешоу сідають, розробляють, і оцей термінал для зрідженого газу, який перетворився у посміховисько для всього світу, не так же його треба було, що ще нічого немає, а Каськи вже перед телеекраном чи перед телекамерою говорить про «ми плануємо будувати», значить, і тільки він сказав, одразу Росія включає гальма. Сланцевий газ, якого в Україні поклади одні з найбільших у Європі, ще нічого не зробили. А вже Свобода каже, ні, це небезпечно, це екологія, це те-те-те-те-те. А чому вона так каже? А тому що для «Газпрому» питання переходу України чи Європи на сланцевий газ – це питання стратегічне. Це втрата всіх прибутків Росії і бюджету російського. Це розвал бюджетної системи Росії. Росія на чому живе, ви розумієте? Вона тільки торгує нафтою, газом, більше в Росії нічого немає. Лапті. А от нафта і газ – це питання стратегічне. І тому-то Путін і сказав, коли США вийшли на масову видобуток сланцевого газу, що найбільшою загрозою для «Газпрому» є сланцевий газ. І каже, включайте всі методи, які доступні вам, а це хабарі, це підкуп, це фінансування тих, хто буде проти виступати видобутку сланцевого газу, для того, щоб блокувати розвиток видобутку сланцевого газу в Україні. А я вам приведу цифру, дуже цікава цифра. Сьогодні газ в Сполучених Штатах Америки за 1000 кубічних метрів 70 доларів. В Україні, знаєте, які? 530 доларів. Перехід на сланцевий газ – це у скільки разів ми можемо зменшити для кожної родини, кожної сім'ї витрати на комуналку, на опалення, на все. Але не розвивається. Не розвивається в тому числі і з допомогою наших ура-патріотів, які блокують цей процес. Світові економіки переживають сьогодні фінансово-економічну кризу. Уряди розвинених країн шукають оптимальні рецепти наповнення бюджетів. Щодо української влади, то вона вважає, що проводить достатньо ефективну економічну політику. Про це щоразу з екрану ми чуємо прем'єра. Щодо української влади, то вона вважає, то з іншого боку, Україна без чергового траншу МВФ не має коштів на виплату зовнішніх боргових зобов'язань. Чи є у вас рецепти подолання економічної кризи у нашій країні? Чи зокрема взятої? Рецепти є, а механізмів немає. Нема, оце як попередній раз. Так, тому що для реалізації будь-якої політики необхідна як мінімум парламентська більшість, яка починає приймати закони для розвитку економіки, а на основі цих законів вже виконавча влада і президент мають відповідно виконавчу роботу організовувати. Такої більшості, яка б фахово приймала такого роду рішення для розвитку української економіки, немає. І знову я почну із доріг, тому що, маючи досвід 6 років роботи в уряді, я познайомився із тим, як виходило із кризи посткомуністичної Польща, Румунія, Словаччина. Все через будівництво доріг. Ну, врешті-решт, історична практика. Сполучені Штати Америки починали економічний підйом із будівництва доріг. Що таке дорога? Це, як, знаєте, як у людини кровоносна система. По дорогах тече все те, що потрібно для економіки. Немає доріг, немає кровоносної системи, немає життя. Немає в Україні економічного життя. Сьогодні проїхати
по українським дорогам неможливо. Я вчора не доїхав до Франківська, тому що все заметено. Це вплив стихії, але в нас і без стихії гарно. Почекайте, просто немає покриття. А зараз каже про якісь там ремонти. Там нас не ремонти треба. Нас треба будувати нові дороги, бо старі розвалилися вщент. Так от, тема економічного відродження України. Вона багатошарова, багатопланова. В основі її лежить принцип. Людина, яка може сама собі творити робоче місце, їй треба дати як мінімум 3-4-5 років, не чіпаючи, не обкладаючи ніякими податками, а дай можливість цій людині творити. Але для цього треба побороти корупцію, для цього треба повністю знищити так звану дозвільну систему. От Янукович нещодавно каже, от ми піднялися в рейтингах перспективності України для інвестицій. Там із якогось там останнього місця на передостаннє місце. Ну, смішні такі, на 15 пунктів. Піднялися. Це смішні для сучасної економічної політики, смішні дані. Але до сьогоднішнього дня зберігається 30 дозволів для того, щоб людина почала сама собі робити робоче місце. Немає такого в світі демократичному, економічному, де є не дозвільний принцип, а реєстраційний. Причому через інтернет, без чиновника. Ось цього треба починати нову економічну політику. А далі за цим подивитися на потенціали України. Один із найбільших потенціалів – це аграрний сектор. Але для того, щоб він повноцінно працював, там ще треба прийняти як мінімум 5-6 базових законів. Я не кажу про інші теми – дотація, кредитування там і все інше. Транспортні коридори. Уже не тільки дороги. Це і електроенергетична система передачі. Ми могли б бути містком між тою ж Росією і Заходом, якби в нас була сучасна система передачі електроенергії в західні країни. Газ. Сьогодні всі говорять, що зупиняється АТС, тому що її треба модернізувати. Така що невідомо було про це 10 років там, чи 15 років. Тобто ми не використовуємо ті потенціали, яким сьогодні наповнюється життя будь-якої демократичної країни. Я нещодавно був у Литві, зустрічався з колишнім послом Литви в Україні. І він розповідав про їхній досвід, попри те, що вони в Євросоюзі, що в них там допомога від Євросоюзу, але криза, яку зараз переживає економічна і фінансова, увесь демократичний і західний світ, вона торкнулася Литви. Так що мені каже посол? Вони перейшли на ті сфери, які раніше вони також не використовували. Наприклад, туризм. Туризм зараз дає суттєву допомогу у формуванні як місцевих бюджетів, так і державного бюджету. Вони перейшли на ті види діяльності, які також раніше не практикувалися, там глибока переробка нафти. Вони сьогодні розпочинають нову енергетичну політику, тому що в них закрилася найбільша атомна станція, яка 90% енергопотреб закривала, і багато іншого. В Україні всього цього ніхто вони не першими, використовує. Вони мабуть, в пострадянських країнах почали використовувати альтернативне паливо. Звичайно. І вони це так демонстрували активно, ми ще не розуміли, що вони таке роблять. Так от це все свідчить про одне, що ви кажете, от як реагувати на заяви уряду? Та народ їх не слухає. Це так, як ото Брежнєв обіцяв, чи Хрущов, що обіцяв, що за 20 років буде комунізм в Радянському Союзі. Мова не про це йде. Мова про те, що економічна політика не тільки сьогоднішньої влади, а за 20 років вона не розкріпачила виробника, ні національного, ні того, хто є в потенціалі, від державного диктату. Тому-то і 5-7 мільйонів працює за кордоном, тих, які могли тут працювати і творити, і робоче місце, і доходи бюджету. І виходячи із цього, і бюджет наш смішний. Я на кожному засіданні Верховної Ради, яке розглядало питання бюджету, став міністру фінансів чи прем'єр-міністру, який виступав раніше, прем'єр-міністр з бюджетними доповідями. А скажіть, будь ласка, який бюджет у Польщі, наприклад? Ну, щоб порівняти, ну, бо всі виходять і кажуть, ми плануємо, що наступний бюджет буде на 5% більше, ніж бюджет цього року. Це багато, а багато це мало. Так порівняють з сусідами. Ну от Польща, чому я кажу Польща? Тому що там 38 мільйонів, у нас 45. Ну якось воно кореспондується. Трохи близько. Так, польський бюджет в 5 разів більший. А ніхто не знав, ні з прем'єр-міністром, ні з міністром фінансів. Для мене було диво, коли я запитую міністра економіки, а який бюджет, скажіть, а він розробляв бюджет. Це вже при демократах, при Ющенко. Нічого. Який бюджет у Польщі? Не здав відповіді. Тому ось що треба починати. Із порівняння, до якого треба прагнути. А щоб прагнути, набрати
а які найбільш швидкі дії можна зробити з допомогою державної політики, щоб наповнювався державний бюджет. От тоді це економічно ефективна політика. А все інше, це, знаєте, це переливання з пустого в порожнє. Україну завжди називали житницею, попри те, за словами фахівців, за рівнем техніки, технологій в сільському господарстві вона відстає від передових країн на 40 років. Чого потребує сьогодні сільське господарство і чи достатніми темпами розвивається при такому забезпеченні? От ви знаєте, в чому ми сильні як партія, це в сільському господарстві, тих рецептах, які потрібні для України. Чому? Тому що той ще одинокий фермер, який залишився в Україні, ну чи створився, він в Українській народній партії. Я не кажу про олігархів, я кажу про мале, середнє підприємництво. І тому ми маємо, з одного боку, членів партії, які ну, на щоденній своїй роботі знають найкраще і найбільше ці проблеми. З іншого боку, ми найбільш довго і детально розглядали ці проблеми як в Україні, так і в порівнянні з іншими країнами. І дійшли такого висновку. Зараз дуже активно бореться питання, коли вводити ринок землі і яким має бути в Україні ринок землі. Так відповідь на це питання дав наш закон про ринок землі, який ми з Іваном Зайцем внесли в Верховну Раду, базуючись на трьохрічній роботі, фаховій роботі і на досвіду європейському. Бо сьогодні кажуть, а от, наприклад, у Аргентині так там не обмежується кількість земель у приватній власності. Так а що, ми ж не Аргентина, не Латинська Америка, ми Україна, в Центральній Європі держава. А європейська практика вся обмежує кількість землі у приватній власності від 50 до 300 гектарів. Решта працює оренда і орендні відносини. Держава обмежує також і кількість великих латифундій дуже жорсткими методами. Тобто, в першу чергу, треба сформувати, який ринок землі дає найбільше і доходів, і робочих місць, і соціальних благ для села. Так ніхто не ставить питання ні в Міністерстві сільського господарства, ні в уряді. А саме з цього треба починати. Так от, якщо говорити про наші пропозиції, базовані на європейському досвіді, максимум 30% – це великі так звані земельні ділянки, які обслуговують великий сектор українського виробництва. Наприклад, виробництво зерна, зернових, виробництво кормів. Наша ряба – це ж агрохолдинг, величезний Миронівський хлібопродукт. Вони вирощують у себе, тобто в нас, в Україні, те, що потрібно для виробництва кормів, потім ці корми йдуть на птах, на птахівництво, а далі ми отримуємо прекрасної якості українську нашу рябу і всі задоволені. Це так званий напівзамкнутий цикл виробництва. Тому для них потрібні великі земельні наділи, тому що зростає тоді ефективність виробництва. Але 70% – це вже те, що стосується орендних відносин, це вже те, що стосується інтересу селянина, одинака або індивідуального господарства. От там держава повинна давати все, що потрібно для становлення цього селянина, бо в нас він практично зник. Коли на подвір'ї у селянина їдять турецькі овочі, курку із Польщі і сало із ще, чи із з Польщі, там, молоко, чи із Аргентини, то, звичайно, що це вже стає для України ну, абсурдом. Абсурдом і політичним, і економічним безглуздям. Тому, знову ж таки, рецепти всі є. І єдине, що мені приємно, що коли уряд вніс законопроект про ринок землі, де 2,5 тисячі гектарів можна було в одні руки давати, а це означало, що землю поступово скупили, як мінімум, українські олігархи, а потім і іноземний капітал, то наш законопроект зобов'язав уряд внести зміни, і тепер 350, здається, гектарів в першому читанні в одні руки тільки. І суттєво обмежується кількість земель в агрохолдингах, тобто це починає формуватися якась європейська практика. Але, повторюю знову і знову, для того, щоб розкрити цей потенціал, потрібно і закони, і урядова політика відповідна, і потрібна політика місцевої влади, особливо місцевої влади. Тому що те, що виробляють на місцях із селянином, воно тільки знищує виробничий потяг. Ну, справді, державна політика регулювання цін неефективна в Україні. Селянину невигідно збувати вже вирощену продукцію, бо на ній той, хто збуває, заробляє більше. Як до речі, щодо збуту. Це ж ми добилися в минулому скликанні, щоб не забороняли придорожну торгівлю. Ми внесли закон, яким заборонялося 2 роки тому назад, повинні були заборонити на сучасних ринках. І коли я запитав, а
Азарова, а де ці сучасні ринки? Покажіть їх. Це ж ви маєте забезпечити селянинами. То ми внесли зміни до закону і відтермінували цю норму. Так що селянин має дякувати Українській народній партії за цю, за те, що він сьогодні продає біля дороги те, що він вирощив. Екологічні проблеми сільського господарства, про них періодично згадують, якої ваги ця проблема? Ви знаєте, буквально днями мені телефонують з Дніпропетровська. От зараз в Дніпропетровській області почали активно переробляти сільгосппідходи, в тому числі від птахівництва, на паливо. А це ж екологічно небезпечно. Ви як міністр, як скажете? Я кажу, так, якоюсь мірою. Але кажу, коли видобувається вугілля, чи нафта, чи газ, ви знаєте, які екологічні проблеми? Атомна енергетика несе за собою. Ми вже це знаємо. Це вже я й не кажу. Тому кажу, вся діяльність людини, вона нищить екологію, як в народі кажуть. Щодо українських проблем, то якби Україна все, що виробляє сільське господарство, перетворювала у енергію, то, ви знаєте, ну, як мінімум від 5 до 7 мільярдів кубічних метрів газу ми б сьогодні не купували в Росії. Порахуйте доходи кожної родини. Тому те, що в Україні на екології дивляться, як, знаєте, як на п'яте колесо у возі, це факт. Але те, що перспектива України – це утворення так званих замкнутих циклів виробничої діяльності, в першу чергу у сільському господарстві, де виробляється, вирощуються зернові скормлюються, виробляється м'ясо, переробляється на готову продукцію, а відходи йдуть на енергетику. Ідеальна економічна модель, найбільш прибуткова, найбільш ефективна. Ми сьогодні вже говорили про дороги і про Рузвельта, який почав ремонтувати дороги. І, власне, після, от коли взявшись за ремонт доріг, ще за що одну справу взялися? Контролювати використання природних багатств. Економічна криза, депресія велика. А тут контроль використання природних багатств. Чи аналізували ви таке нестандартне рішення? Чому треба було, власне, в цей час взятися за таке? Ну, ви знаєте, щодо контролю природних багатств, то це тема номер один в будь-якій державній політиці. Тому що знати, по-перше, ресурсний потенціал – це перший крок до ефективної економіки. Оцінити. І, звичайно, якби з цього починалася формуватися українська економічна політика, опираючись на власні ресурси – земля, надра, інтелектуальний потенціал, знання. Це все потенціал України. То, знаєте, ми б сьогодні мали бюджет, ну, мінімум у разів 20 більше, ніж той, що є сьогодні. І Україна б не знала проблем ще дуже довго із тим, що називають криза. Тому що насичення українського ринку українською продукцією – це найкраща економічна стратегія. І те, що нам природа дала, і земля. Звичайно. Ну, а тут це багатство. Ну, якщо сьогодні Об'єднані Арабські Емірати, які на піску, ну, саме злиденне життя століттями переживали. А сьогодні вони самі багаті, тому що нафту качають. Із-під піску, то Україна має і нафту, і газ, і залізну руду, і уранові руди, і вугілля. Ну все, що треба. І воду свою в Африці. 5% світових запасів мінеральних ресурсів в Україні. Тому те, що ви кажете, контролювати. В першу чергу треба цим всім гарно користатися. А державної політики на гарне використання українського природно-ресурсного потенціалу, ну, я не бачу. Попри те, що закони є. От сьогодні я чим можу пишатися, що все екологічне законодавство в Україні відповідає європейській практиці, європейській нормам. Не виконується. Ще про одну стратегічну річ пропоную поговорити. Сьогодні громадські діячі, колишні політв'язні, українська інтелігенція заявляють про розгул моральної кризи в Україні. Кому під силу змінити мораль нації? Як додати молоді патріотизму? Ну, це вже питання не тільки, наприклад, урядової там політики чи політики законодавчої. Я ще одне тільки додам. В Україні чим далі менше почуваєшся українцем. Так. Це завдячуючи таким міністрам, бо я не можу його назвати міністром, пан Табачник, зокрема. Чи пан Колісніченко, депутат Верховної Ради, який протягнув абсолютно антиконституційний закон про російську мову в Україні. Але я повертаюся до того, як вирішуються такого роду проблеми у розвинутих країнах. Повністю зробити суспільство таким, щоб воно базувалося саме на моралі і на моральних цінностях, неможливо навіть у самих сучасних і самих розвинутих країнах. Дуже багато, ну, це тема окремої дискусії. Я
її добре вивчав на прикладі інших країн, але хочу сказати про базові речі. Мораль починається із церкви. Бо саме ця інстанція базується на запровадженні того, на чому стоїть суспільство тисячоліттями. Подивіться, в якому стані українська церква. Її ж немає, як української. Єдиної. Вона сьогодні, особливо при нинішніх, вона просто стає ізгоєм в українській церковній ієрархії. А поділивши на багато церков, причому це все християнські церкви, ми тим самим не дозволяємо їм в цій царині працювати як єдина сила. Чим займається церква? Взаємопоборюванням. І звинувачуємо одна одну. На цій, так кажуть, ноті можна людину звертати до моралі? Це чергове шоу, звичайно. Тому я і звертаю увагу на те, на що ніхто ніколи, на превеликий жаль, не звертав. Далі тема освіти, я вже говорив. Ну хіба може дитина в садочку, яка розмовляє російською, яка не бачить нічого українського ні в економіці, ні в побутовому житті, хіба вона може вирости українцем? Патріотичне виховання. Табачник в останній версії для 5 класу підручника з історії такі імена, як Грушевського, Шевченка, Франка вилучив. Я вже не кажу про Шухевича, Бандеру там і все інше. То як можна, виховуючи фактично цих космополітів, добиватися, щоб це суспільство базувалося на тих моральних цінностях, які для українців є унікальними. Тому що українці ж ведуть свій родовіче з глибинного трипілля. Бо хоч і там різні теорії щодо трипільської культури, це ми, українці, є продовжувачами всього того унікального пласту культурного. А хто про це каже? Ющенко попробував казати, так його висміяли, горшками займається. Та він не про це ж говорив. Він говорив про те, про нашу унікальність, яку не розвивала ні державна політика, ні закони, ні школа, ні дитячий садок. Тому так просто цю проблему не вирішити. Я от можу порівняти, зокрема, польську дитину, бо недавно там була і українську дитину. В яких умовах вона росте? В Польщі дитина росте, де одна мова, 99% церква. Національної музики і церква, яка поєднана з державою. Так. Це одне, так. І Україна. Дитина росте і не розуміє в цьому просторі, що вона має, як вона має визначитися. Ну, знаєте, мій онук в класі розмовляє один українською мовою, а школа – ліцей український імені Сухомлинського. Ну, от вам і весь приклад. І почувається білою вороною в Україні. Ну, він не почувається, в нього гідність українська, знаєте, генетична вже. От. Але він не відчуває себе ущемленим якоюсь мірою, але він дивується, а чого інші не розмовляють? Молодець. Наша програма завершується, наша зустріч. Хочу ще запитати, сьогодні УНП має статус позапарламентської партії. Чим зараз займається політична сила? Чи готуєтеся до наступних виборів? Звичайно, політична сила з таким родоводом, це є свого роду діамантиком таким. Він хоч і маленький, але все-таки це діамант український, бо ідеологія, досягнення, все робилося силами Української народної партії. Ну, ми ведемо свій родовід від Народного руху України. Сьогодні більше немає іншої політичної сили, яка зберегла програму, ідею і потенціал. В нашій партії до сьогоднішнього дня залишилися структури із тих отрухівців з 89-го року, як і я, розумієте? Тому дійсно родовід рухівський завершується в Українській народній партії. Тепер щодо наших досягнень. Усе, що робилося в Україні українською, це Українська народна партія. Я вже говорив про ці програми, я вже говорив про ядерне роззброєння. До речі, міністр Костенко, рухівець і голова Української народної партії провів переговори з Великою Сімкою. Сьогодні ми маємо 1,5 мільярда доларів на той саркофаг, який будується. Це все внесок Української народної партії в українську справу. Зараз ми готуємося до з'їзду, який окреслить нашу роботу як позапарламентської політичної сили, який визначить пріоритети нашої позапарламентської діяльності, який обере нове керівництво. Так що в цьому сенсі партія жива і дивиться впевнено своє політичне майбутнє. Партія жива, чим живе її лідер? Зараз я займаюся тим, що хочу Україні і українцям показати фахову політичну роботу, якій я присвятив все своє державницьке життя. І тема ядерного роззброєння, в мене архів у всього того, що стосується цього, має бути узагальнена. Я над цим працюю, над книгою про таємниці
позбавлення України ядерного статусу, хто за це повинен нести принаймні вже хоча б моральну відповідальність? Оцим я зараз займаюся. На якій стадії, на якому пророблена, куди можна побачити вже? Пророблена вже так звана чорнова робота, це найважче, вже є схема подачі і все інше. Презентація, я думаю, що відбудеться навесні цього року. Менше хвилини до завершення, що хочете побажати нашим телеглядачам? А я хочу побажати залишатися оптимістами. Попри те, що підстав для оптимізму майже немає, це я як вже звичайний громадянин, вже не депутат, як звичайний громадянин, кажу, тим не менше, я залишаюся оптимістом, тому що вірю в Україну і в те, що минеться і ця влада, минуться ті проблеми, про які ми з вами говорили, Україна вийде на шлях свого не просто стабільного економічного розвитку, а дійсно на шлях свого духовного розвитку, етнічного розвитку. І саме головне, що ми покажемо дійсно світові ту унікальність українця, яку ми продемонстрували у 2004 році під час Помаранчевої революції. Тому добра, щастя і оптимізму. Скажіть, чи відчуваєте підтримку у своїй політичній силі ось тих напрямків, які ви тільки що? Завтра буде конференція у Тернопільській обласній партійній організації. Будуть також обирати новий склад, напрям політики і новий склад керівництва. І я завтра думаю, що цими аргументами також покажу ту стратегію, якою має і далі слідувати Українська народна партія. Бо це партія не вождя, не Костенка, а це партія Українського народу. Я вам дякую. Ви казали, що добиралися до нас важко через стихію, через дороги. Гарно повернутися додому, вдалих рішень. Юрій Костенко, народний обранець 5 скликань, екс-міністр охорони довкілля та ядерної безпеки, лідер Української народної партії, був гостем нашої програми. На все добре. Щастиво.